7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Кількість обстрілів з боку російських бойовиків зростає. Про це заявляють в ОБСЄ. Найманці б'ють з артилерії та важких мінометів майже щодня. Напередодні вдарили з артилерії на Переазов'ї. Загалом, станом на вечір, ворог відкривав вогонь 10 разів. У більшості випадків застосовував саме важку зброю. Минулося без втрат серед військових та цивільного населення, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. До Сєвєродонецька і Краматорська прибув справжній гуманітарний конвой з Білорусі. У вантажівках товари першої необхідності на 80 тисяч доларів. Перелік був погоджений урядами обох країн. Що саме привезли, розкажуть мої колеги. На площі перед Донецькою облдержадміністрацією автофургон з Білорусі. Це вже друга гуманітарна допомога офіційного Мінська мешканцям Донбасу. Визволені райони отримують гуманітарну допомогу від Білорусі. Сєвєродонецьк і Краматорськ. Республіка Білорусь підтримує народ України в столь трудне время. Тому вирішіть мені виконати цю приємну місію. Найприємніший подарунок – це почувствують діти 1 сентября, коли пойдуть в школу. А ми, в свою чергу, желаємо вам міра, добра і процвітання. Удачі вам! Фургони відкривають, вантаж ще не розмитнений, але посадовці запевняють, там не лише білоруські продукти, але й загалом 200 комплектів парт із стільцями для донецьких школярів, півсотні білоруських холодильників. За результатами доповіді донечан, за 2 роки відбудовано і відремонтовано 30 шкіл. Я хотів би подякувати братньому білоруському народу за ту неоціненну допомогу, яку Республіка Білорусь здійснює, і я сподіваюся, буде здійснювати для того, щоб ми, Україна і Донецька область, зокрема, могла якнайшвидше подолати наслідки агресії Російської Федерації. Іншим рейсом гуманітарні продукти відправляються мешканцям окупованої зони Донбасу. Білоруські посадовці запевняють, все легально через міжнародну організацію Червоного Хреста. Щодо нелегальних перевезень, на дорогах на окуповану територію Національна гвардія застосовує так звану практику мобільних блокпостів. 2 бронювики неочікувано перекривають непримітні путівці для перехоплення контрабанди на окуповану територію та перевезення зброї терористами. У цілях раптовості та неочікуваності місце розташування мобільного блокпосту постійно міняється за рішенням командира військової частини. Стаціонарні бетоновані блокпости поступово відживають своє. Протягом місяця тут їх закрито вже більше десятка. Бойовики та злочинці вже надто добре знають про них. Геннадій Вівденко, Даніель Косаковський, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. МЗС України подякувало Європарламенту за резолюцію про українського режисера Олега Сенцова. Напередодні європейські депутати ухвалили документ щодо порушень прав людини і політично мотивованих переслідувань у Росії, у окупованому Криму. Вони закликали Кремль негайно і беззастережно звільнити незаконно затриманих українських політв'язнів. Серед них і Олега Сенцова, який уже місяць голодує. 4 дітей підірвалися напередодні у Святошинському районі столиці. Їм від 5 до 11 років. З численними пораненнями усіх госпіталізували в лікарню Охматдит. 2 постраждалих зараз у тяжкому стані. Інцидент стався близько 5-ї вечора у дворі одного з житлових будинків. За словами очевидців, діти гралися у старому покинутому автомобілі. У салоні знайшли предмет, який вибухнув. Усі деталі зараз з'ясовують правоохоронці. 2009 року, одна дитина 2012 року, одна дитина 2006 року бавилися у дворі домоволодіння, після чого було встановлено, що спрацьовував якийсь на даний час ще не встановлений вибуховий пристрій. У Києві внаслідок негоди загинула людина. Нещасний випадок стався на вулиці Голосіївській. На жінку впало дерево. Вона померла на місці. За даними синоптиків, дощі та зливи сьогодні триватимуть у центрі та на півночі країни. Така погода повернеться ще у 20-х числах червня. Через потужні зливи деякі райони столиці підтопило. Дороги вмить перетворилися на річки, залило чимало парковань. Рівень води місцями сягав коліс автомобілів. Громадський транспорт увечері працював зі збоями. Зливу супроводжували шквальний вітер і гроза. Близько 22-ї потужний удар блискавки влучив у телевізійну вежу.
Через негоду дві надзвичайних ситуації сталися на летовищах Києва. Близько 8-ї вечора, одразу після злету з Борисполя, в аеропорт повернувся літак рейсом до Тель-Авіва. Таке екстрене рішення екіпаж прийняв через погіршення погодних умов. А аеропорт Київ взагалі закрили. Там літак, що виконував рейс із Анталії, з'їхав із посадкової смуги. Ніхто не постраждав. Після півночі летовище відновило роботу. На Чернігівщині занепадає дитячий санаторій. Колись там щозміни оздоровлювали понад 300 дітлахів, проте кілька років тому фінансування припинили. І тепер оздоровниця стоїть практично пусткою. Місцева громада вже 3 роки вимагає віддати санаторій їй в комунальну власність, проте рішення немає і досі. Докладніше, Магда Кривов'яз. У нас була лодочна станція, де було 15 лодок і 5 катамаранів. Більше нема нічого. Володимир Антонович показує свою гордість. Дитячий санаторій, яким керує вже понад 30 років. Він на пам'ять знає, скільки тут тумбочок, ліжок, коли все це побудовано, і годинами переповідає історію цього місця. Колись тут щозміни відпочивали понад 300 дітей. Сьогодні нікого, окрім працівників, немає. Та й їх майже не залишилось. Працювало такі дні, хтось навантажить, до 90 чоловік. А зараз у нас 4,5 чоловіка працює. Місцеві кажуть, якби не директор, що отримує зарплатню раз на 4 місяці, все це давно б розібрали. У 2011-му фонд державного майна відсудив санаторій в Укрпрофоздоровниці. Відтоді фінансування майже немає. Місцева громада весь цей час вимагає передати санаторій їм у комунальну власність. З 2015 року ми піднімаємо питання про передачу цього пансіонату у комунальну власність об'єднаної громади. На жаль, довгий час нам не вдається отримати відповідне рішення про передачу цього об'єкту. З яких причин, я це називаю державний футбол. Навіть зараз активісти своїм коштом облаштовують тут літній патріотичний табір та потроху відновлюють будівлі, які вже давно потребують не косметичного, а капітального ремонту. Повністю переклеювали шпалери, перефарбовували вікна, підлогу, багато де підлога провалювалася. Нам не треба допомога. Головне, щоб нам не заважали це робити. Ми все робимо самі, все це робимо самі класно. Чому так довго громада не може отримати санаторій, ми запитали у фонді державного майна. У відповідь на запит нас повідомили. Документацію про те, що фонд не проти передачі, вже затвердили і скерували у Міністерство регіонального розвитку. Примітно, що це зробили саме того дня, коли ми надіслали запит. Тепер рішення про передачу санаторію у комунальну власність має ухвалити урядова комісія, потім подати його до Кабміну. Коли ж і там затвердять, заклад перейде у власність Чернігівської області. І лише тоді Сосненська громада нарешті отримає свій санаторій. Магда Кривов'яз, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер, Чернігівська область. Щонайменше 5 людей постраждало під час сутичок протестувальників з поліції у Болівійському Лапасі. Професори та студенти вимагають збільшити фінансування місцевого університету, адже там навчається бідне корінне населення. Людей, що вийшли на головну площу, поліція розганяла сльозогінним газом та струменями води. Вони у відповідь жбурляли каміння і коктейлі Молотова. Потужний ураган пронісся американським штатом Пенсильванія. Основний удар припав на східну його частину. Стихія забрала життя 6 людей. Кілька десятків залишилися без даху над головою. Найбільших збитків зазнало місто Вілкс-Барре. Сильні пориви вітру повалили дерева, поперекидали автівки і пообривали електродроти. Рятувальники і досі розбирають завали та шукають під ними людей, тому кількість постраждалих може зрости. Ну і наразі це все. Наступний випуск новин о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.